Півсотні одиниць ворожої техніки ринулись на прорив на Харківщині. Згоріла половина. Бої у місті Вугледар. Ворог бомбардує кабами і штурмує піхотою забудови та Покровські мости. Окупанти нищать інфраструктуру міста, перетворюючи районний центр на руїни. Вітаю вас. Це оперативний черговий від редакції «Спецкору». Ми аналізуємо ситуацію на фронті з відкритих джерел і послуговуємось мапами Deep State, наданими розробниками. Говоритимемо про тенденції і аналізуватимемо деякі ділянки фронту. Гостем нашої студії сьогодні є аналітик та керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю. Вітаю. Розрізати навпіл наш плацдарм на річці Оскіл ставить завдання ворог на Куп'янщині. Посилились атаки окупантів. Вісь прориву. Ймовірно, ворог узяв Глушківка, Кругляківка. Якщо звитися на карту, то це приблизно ось ця вісь. Причому саме на цьому напрямку від окупованого Піщаного тривають постійні атаки окупантів, які намагаються прорвати нашу оборону. Остання така атака на цій ділянці дуже була зухвала і велика. Окупанти намагалися вдарити на стик наших бригад. Півсотні одиниць броньованої техніки ринулись до річки Оскіл. Рвуться значні частини ворога. Це, зокрема, і підрозділи двох танкових дивізій зі складу 1-ї гвардійської танкової армії, а також підрозділ мотострілкових бригад з 2-ї гвардійської Таманської мотострілецької дивізії. Відповідно, ціль для них, звичайно, це Куп'янськ захопити і Борова. Тому тиснуть вони з кількох напрямків. Останні бої тривають також наступ з боку Синьківки. Окупанти намагаються і тут прорвати нашу оборону, тому фронт дещо розтягнутий. Зважаючи на останні події, які відбулися в районі Піщаного, масована атака за підтримки півсотні одиниць ворожої техніки нашим оборонцям вдалося зупинити ось на цьому напрямку це просування, причому знищили більше двох десятків одиниць бронетехніки. Щодо південної частини Оскільського фронту підрозділами 3-ї штурмової, це дещо нижче, було також проведено успішну контратаку у селі Невське. Ворог там втратив до півсотні окупантів. Таких потужних механізованих штурмів, як біля Піщаного, не пам'ятають навіть військові, які вже понад 2 роки стримують навалу ворога. Противник задіяв майже, повторюсь, півсотні одиниць танків, БМП, МТЛБ. Нашим захисникам вдалося зупинити потужний наступ і спалити чимало техніки. Що нині відбувається на цьому напрямку, як себе поводять окупанти, маємо нагоду запитати офіцера 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка Юрія Федоренка, командира батальйону ударних БПАК «Ахілес». Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру. Спасибі вам за вашу роботу. Зокрема, про ці події вже говорять і не тільки українські ЗМІ, а й міжнародні. Скажіть, будь ласка, кілька питань. Наступ такої кількості броньованої техніки на вашому відтинку був несподіванкою чи очікуваною реальністю? То розвідка знала? В сучасній війні несподіванок майже не може бути. Звісно, про накопичення сил засобів противника, силам оборони майже завжди відомо. Не завжди відомо, коли саме будуть чиняться дії ворогом, але так чи інакше ми розуміємо, що вони будуть робити, як планують, які є сили засоби і таке інше. Що важливо, напевно, за період повномасштабної війни були різні штурми, і це не наймасштабніше за кількістю застосування, але найбільш масивне, яке вдавалося відбувати нашому підрозділу, батальйону «Ахілес», це було 32 одиниці на Бахмутському відтинку. 50 – це, увага, це тільки легкоброньоване, це танчики, бехи, бетери, а ще плюс додатково приймали участь високоманеврені, багі, двоколісні мотоцикли, багато чого іншого. В той день силам оборони вдалося знищити майже всю броньовану, легкоброньовану техніку противника, тільки батальйону «Ахілес» вдалося знищити 20 одиниць і ще 20 пошкодити, після чого вони були допрацьовані силами оборони. Тому це була така тактика противника, вимушена міра для того, щоб оперативно і швидко отримати тактичну перевагу на полі бою, зайняти плацдарм на лівобережній Куп'янщині, визначеному місці, куди противник і рветься. Після цього розберестися по житловій забудові, зайняти підвали, сформувати плацдарм і розростати свої зусилля по лівобережній Куп'янщині, зокрема з просуванням до Куп'янська вузового. Так ось, силам оборони вдалося цю атаку відбити, але противник там, де не може досягти успіху за рахунок легкоброньованої броньованої техніки, включає додатково високоманеврену і, як вони самі кажуть,
ми будемо жати махрой. Що це мається на увазі? Противник прожимає живою силою. Спасибі вам. Дякую, Юрію. Нагадаю, це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних БПА «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, чому Куп'янщина, чому ворог так активно зараз почав наступальні дії, скажімо так, от якраз уже осінню, коли вже холода і негода незабаром? Я думаю, що зараз Росія і російське командування пробує зробити те, що вони робили в травні, коли наступали на Харківщині. Тобто, знову ж таки, тільки інше місце. Це Куп'янський напрямок. Для чого? Для того, щоб розтягти наші сили в обороні. А тоді, в принципі, була інформація, що можливий задум ворога може полягати в тому, і ми теж з вами це обговорювали, що буде наступ на Вугледар, як крайня південна точка, крайня північна може бути Харківщина або Куп'янський напрямки. І зараз ми бачимо, що це реалізовується. Ворог має певні успіхи в районі Вугледар, і ми бачимо, що просувається там. І зараз вони намагаються там, на Куп'янщині просунутися. Глобально що це означає? Це означає, що йде флангова операція. Ну, фактично, з двох флангів ворог тисне по всій лінії фронту. Відповідно, треба реагувати. Реагувати за рахунок кого? У нас ще є Курахове, Покровське і так далі. За рахунок військ, які знаходяться в Курській області. Намір ворога. Тобто, вперше, це щоб українське командування зіткнулося з викликом того, що треба передислоковувати, ймовірно, війська, оскільки ситуація на Куп'янщині. Друге, зрозуміло, що розтягнути по лінії фронту наші сили, щоб ми не концентрували в обороні. Вони ж теж розуміють, що якщо ми зараз концентруємося і будучи більше знищуватися їхня жива сила, скільки б не було цієї піхоти, на яку Росія постійно робить ставку, ну, але проблеми виникнуть. І третє, звичайно, це поставити нас в ситуацію, коли потрібно обирати, де захищатися. Тому що прекрасно треба розуміти, що і той напрямок важливий. Без дозволу бити по ворожих тилах західною зброєю. Повертається президент України зі Штатів. Партнери так і не змогли дійти консенсусу у цьому питанні. Якщо Європа в цілому підтримує такі завдання і цілі, то Штати і британці з німцями не хочуть. Різні відмовки від недосяжності до цілей у Росії через перенесення литовищ до ймовірних червоних ліній Путіна ядерного удару. Партнери здебільшого применшують ефект від таких ударів. Наскільки ці удари по тиловій логістиці і військовій інфраструктурі змогли би вплинути на перебіг війни і чи могли б? Віталій Фанасієнко проаналізував такі можливості. Бити далекобійними «Шторм Шедоу», «Таурусами» чи «Атакамсами» по військових об'єктах глибоко в тилу Росії чи ні? Це питання дозволу західні партнери розглядають вже не перший місяць. Бояться, що почнеться ескалація. І це при тому, що увесь цей час московити обстрілюють українські міста усіма наявними в них ракетами. А коли закінчуються свої, у Внуково сідає черговий борт із Тегерана. І тоді на голову мирному населенню прилітають вже іранські. На все це Захід реагує мінімальними санкціями і черговим занепокоєнням. І чомусь не згадує про ескалацію. Натомість Україні потрібно симетрично відповідати на російські удари, знищуючи передусім склади і аеродроми, звідки запускають ракети. Своїми силами це вдається, але не в таких масштабах, щоби зламати перебіг війни. Чого тільки вартий блискавичний удар по російському арсеналу в Торопці та складу боєприпасів у Тихорецьку. І хоч офіційних підтверджень поки що немає, за попередніми припущеннями експертів, це могла бути новітня реактивна ракета-дрон «Паляниця». Втім, таких реактивних далекобійних дронів поки що замало, та й змінити хід війни змогли би саме балістичні далекобійні ракети, переконані експерти. Це і ураження логістичних шляхів підвезення боєприпасів та особового складу, і складів, і, власне, літаків, якими бомбардують українські міста. Є різниця, коли, наприклад, по авіаційній базі великої площі прилітає дрон з бойовою частиною 30 кілограмів, а є зовсім інший ефект, коли по цій самій авіабазі прилітає балістична ракета з бойовою частиною 500 кілограмів, ще і з суббоєприпасами. Водночас НАТО ніби боїться, що при таких далекобійних високоточних ударах Україна знову перетне міфічні червоні лінії Кремля. І остерігаються двох варіантів – або почнеться Третя світова, або психічно хворий Путін застосує ядерну зброю.
Для цього він показово змінює ядерну доктрину, в якій агресію проти Росії з боку будь-якої неядерної держави за участю або за підтримки ядерної держави пропонує розглядати як їхній спільний напад на Росію. Найкумедніше те, що вони переглянули цю ядерну доктрину, почали її перегляд тоді, коли весь світ побачив черговий невдалий в опробування їх міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Але й недооцінювати такі серйозні погрози теж не варто. На чергове брязкання ядерної зброї вже відреагував президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Fox News. Nobody knows what in his head really. Ніхто не знає, що в нього в голові. Він може використати ядерну зброю проти будь-якої країни в будь-який час. Або ні. Я не впевнений, що він це зробить. Я не впевнений. Я ділюся з вами тим, що думаю, але я не Путін, дякувати Богові. За останньою інформацією, на сьогодні агресор має в арсеналі 5900 ядерних боєголовок. В активному стані лише 1488. Вони на стратегічних ракетах, а от скільки тактичних, достеменно невідомо. Якщо стратегічні ядерні боєголовки і носії, вони підпадали під договори скорочень, і тому вони рахувались і підписувалась кількість максимально гранична. Відносно тактичних ядерних боєголовок, то це під величезним питанням. Тобто немає, скажімо так, базових опорних даних відносно кількості. Втім, якщо гіпотетично припустити, що Кремль наважиться вдарити навіть тактичною ядерною зброєю, це, можливо, матиме слабший ефект, аніж закидування бомбами українських міст. А відповідь США буде миттєва, тому й бити Москві немає жодного сенсу. Тож залишається погрожувати світові ядерним шантажем, аби західні партнери вагалися із дозволом на далекобійну демілітаризацію Росії. Віталій Фанасьєнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Отже, підсумовуючи вищесказане нашим кореспондентом, пане Олександре, скажіть, будь ласка, це відмовки партнерів чи реально безрезультативна річ? Могли б змінити такі удари перебіг війни, на вашу думку? Я думаю так, що на сьогоднішній день дуже багато говорять про ракети, і це правильно, і дійсно удари вглиб, вони б нам допомогли навантажувати більше російську ППО, наносити більш ефективні удари і досягати результати. І тут наша позиція зрозуміла, вона абсолютно має рацію. З іншого боку, на що би я хотів звернути увагу, що поряд з тим, що ми повинні говорити про ракети, я поділяю ту точку зору, що нам потрібно розвивати виробництво дронів. Ми побачили, що в цьому ми маємо сильні сторони. І зрештою, в чому, от поконкурувати з Росією з точки зору запусків шахедів, те, що вони запускають на нашу територію, запускати по них не менше, ми можемо. Для цього просто нам потрібна співпраця з нашими партнерами, тому що нам потрібні певні технології і мобілізація всіх ресурсів тут для того, щоб це пришвидшити. Що стосується ракет. Ми можемо виробляти і власні, міністр оборони про це говорив, але вони коштують дорожче. Під це треба знаходити фінансування. Дрони дешевші. 43 штурми за добу. Покровський напрям вкличається напрямком головного удару ворога. Група «Центр» посилюється новими бригадами і батальйонами. Цукорине, Гірник, Желанне Перше, Гости, Красний Яр і Гродівка. Ось ці населені пункти, фактично, які стали зараз найзапеклішими місцями боїв. Окупанти намагаються прориватися до Покровська і тиснуть звідусіль. Важка ситуація в Красному Ярі, в Гродівці. Також є просування окупантів біля Селідового в районі Михайлівки. Цукурине, також окупанти зараз дещо посунулися в районі Гірника, а також намагаються продавити нашу оборону в районі Желанного Першого. Тут теж є деякі просування окупантів. Після фактично спроб таких активних окупанти перейшли знову до флангових ударів в напрямку, наприклад, Мирнограда, і так само намагаються проломити нашу оборону південніше в напрямку, наприклад, Гострого, у напрямку також села Острівське. Отже, з окупованої Галицинівки, якщо підсумовуючи, ворог атакує Желанне Перше ось тут. І також фактично паралельно, рухаючись від Цукуриного, окупанти намагаються ось такими паралельними смугами закрити ось цей виступ, в якому знаходяться наші бійці. Селідове тримається. Фактично спроби штурмувати з кількох напрямків Селідове, зокрема з Маринівки, і з Михайлівки не увінчались успіхами, окупанти дещо відступили.
Попри складні, скажімо, такі бої, окупанти зараз перекидають свої сили і з турецького напрямку саме на Покровський. Вже задіяні деякі підрозділи 41-ї загальновійськової армії, 55-та окрема бригада, яка тисне північніше на Возвиженку, знову ж таки в напрямку того самого Мирнограду. Складна ситуація на Покровському напрямку. Про це говорять і самі військові, і журналісти, які працюють там. Ворог наступає щоденно, є якийсь невеличкий поступ. Наші оборонці стримують навал, але ціна надто велика, коли перевага у противника і в небі, і на землі. Що нині там відбувається? Маємо нагоду розпитати у нашого кореспондента Олександра Моторного. Сашко, вітаю, тобі слово. Що тобі вдалося побачити і почути на Покровському напрямку, наскільки складна ситуація? Привіт, Руслан. Насамперед треба сказати, що щільність ворожих обстрілів на Покровському напрямку, вона нині просто захмарна. За великим рахунком, пауз майже не буває. Б'ють московити і безпосередньо по всьому периметру лінії бойового зіткнення. І щодоби рашистські ракети, кориговані авіабомби, реактивна та ствольна артилерія дотягуються до прифронтових і тилових населених пунктів, де ще дуже багато людей. Відповідно, щодоби усюди є влучання, поранені та, на жаль, загиблі цивільні. Було 5. 5 вибухів, так? Да? Да. Це житловий будинок був, так? Да? Да. Житловий, так? Да? Да. І люди були чи ні? Звісно, я ось мій моя квартира. Ми в скубищі десь були. Ні, вдома прилетіло, на поверсі. Один, два, три, чотири людини у нас в під'їзді. А там не знаю. Це наслідки чергового ворожого нічного удару ракетами С-300 по тиловому Добропіллю. Але стріляють рашисти цілодобово і наразі мають можливість дуже далеко залітати FPV-дронами, що стало просто шаленою проблемою. Грубо кажучи, відстань у 20, навіть 25 кілометрів для московицьких ударних дронів нині цілком досяжна. Відповідно, і всі шляхи сполучення з передовою, будь-яка техніка, що пересувається у цьому радіусі від лінії фронту, та навіть просто населені пункти, ті такі Курахове, Селидове, Мирноград, Покровськ, постійно під прицілом ворожих FPV-дронів. Дуже гостро відчуваються удари по логістиці. Умовно, на наших 10 пострілів прилітає 50. Постійно, монотонно противник кожен день штурмує. За тиждень 7 днів вони пробують піхотою, дня 2 вони пробують на бронетехніці. Власне, деінде просто поява на окремих хвітинках, суттєве збільшення кількості ворожої бронетехніки, що бере участь у штурмах, є суттєвою відмінністю в оперативній ситуації на величезному Курахівсько-Покровському напрямку, порівняно ще із, наприклад, серединою вересня. Але, як і раніше, все відбувається дуже динамічно, а війна, без перебільшення, триває цілодобово. Тут дуже гаряче, кожен зміна обстановки, блін, щогодини, коротше, міняється все, і треба бути завжди на чеку. Ворог, коли даєш по зубам, він починає обходити з флангу. Деякі населені пункти переходять з рук в руки на добу по декілька разів, тобто навіть така ситуація є. Водночас ворожа піхота залишається головною ударною силою рашистів. Особисто у мене після спілкування з нашими воїнами на Покровському напрямку склалось враження, що московити саме сюди і саме тепер кинули усі наявні ресурси і резерви, які тільки має вороже угруповання військ центр. Хоча, наприклад, безпосередньо от у напрямку Покровська, на самій півночі усього цього от ворожого величезного вклинення, українським воїнам вдалося серйозно пригальмувати просування окупантів, знищити просто шалену кількість московицьких піхотинців і навіть провести локальні контратаки, зокрема у Миколаївці, що розташована на південь від Мирнограда та в районі Новогродівки. Зараз працюємо проти 30-ї, 35-ї бригади і ще є танковий полк противника. Зараз з 30-ї бригади залишилося там 9-ту роту, вони випустили. Це в них вже крайнє. А в Новогродівці їх полягло близько 400 чоловік. Це неділька за три нашого перебування тут. Найскладніше, от, ну, на мій суб'єктивний погляд, зараз навколо Селідово, де московитам вдалося перерізати автодорогу Курахове-Селідове північніше Цукуриново і почати утворювати з південного флангу такий от охоплюючий вигин навколо міста. Також дуже складна ситуація на правому березі річки Вовчої, де московити не припиняють тиску, аби повністю заволодіти територією на східному березі, та, звісно, Вугледар. Руслан. Дякую, Сашко. Це був наш кореспондент Олександр Моторний з інформацією щодо ситуації на Покровському напрямку. Скажіть, будь ласка, чому ворог відмовився від фронтального удару на Покровський і переніс військ південніше? Тому що виникла проблема, яка була пов'язана із логістикою, яка виявилася не готова до стрімкого темпу просування ворога.
Саме через це, от ми бачимо ось весь цей плацдарм, глобально, який виник після того, як ворогові вдалося захопити Авдіївку, який вони розвивали, от ми бачимо фактично це все, цей весь напрямок, він зіткнувся із чим? Що в певний момент, коли вони йшли фронтальним ударом, логістика почала підводити, плюс Україна почала перебивати цю логістику. Відповідно, можна сказати, що наступ дещо пробуксував ворога і виникли серйозні проблеми внаслідок цього. Плюс, як виявилося, на думку російського командування, вони не ризикнули, тому що подумали, що зараз можуть бути не готовими до боїв безпосередньо за Покровськ, ну, такими силами, і боїв безпосередньо в міській забудові. Все ж таки не маленький населений пункт, це дещо більше, ніж те, що було раніше. Відповідно, вирішили, що робити, вирішили піти флангами. Тактика, яка вже опрацьована російськими військами неодноразово. Мета, причому яка? Мета – це фактично з півночі тут загрожувати Кураховому. Ну, це менше про Курахове цей наступ. Це все ж таки більше про те, щоб розвивати наступ через Селідово далі на Покровськ. І, відповідно, північний фланг – це Мирноград. І от таким чином задіювати охоплюючу операцію, доводячи її до оточення Покровська. Таким чином, що які завдання хоче вирішити ворог? Що якщо сил не вистачить на те, щоб зайти зараз в Покровськ і там вести місцеві бої важкі, то спробувати обійти і забезпечити для себе позиції. Чому вони так думають? Ну от пам'ятаєте, як було в Авдіївці? В Авдіївці все теж починалося спочатку, і ситуація нібито потім вона пригальмувала, тобто була на паузі. Так, вони обстрілювали, але вони зробили напівоточення, провели охоплюючі операції, а потім в потрібний момент, коли вони накопичили сили, пішли. Розуміючи, що українські сили були задіяні на інших напрямках, був і Бахмутський напрямок тоді, і контрнаступальні дії. Так само тут. Тобто завдання яке? Якщо в Покровськ не зайти, то Покровськ взяти в напівоточення і створити передумови, щоб коли стане більше сил, спробувати туди зайти і повністю його захопити. З заходу і сходу півдню ворог тисне на Вугледар, з Павлюки, Причистівки і Водяного. Фактично фланги вже прорвані. Окупанти змогли обійти місто і захопити шахту Південно-Донбаську в цьому районі, упритул наблизившись до східних околиць міста. Це стало можливим лише після втрати того самого Водяного, фактично оголився фланг північний міста. Також противник зміг перейти річку Кашлагач між Причистівкою ось тут і Павлівкою. І з цього плацдарму ворог вже активно використовує бронетехніку, яка теж тисне на місто. За різними оцінками експертів, зараз на цьому вітинку фактично перебуває від 15 до 25 тисяч окупантів. Силами 39-ї мотострілецької бригади РФ противник зайняв таки східну частину міста і почав рух, намагаючись прорватися до центру міста, до лікарні. Також окупанти рухаються вздовж дороги 0532. Здач, вони посилили удари, бої тривають вже в самому місті. Завдання номер один – це захопити центральну частину міста, захопити мерію і, повторюся, ту саму лікарню. Фактично вже з'явилося відео, де видно ж ганчірку, яку намагаються окупанти вивісити на східних околицях міста. Просто в нелюдських умовах наші оборонці тримають оборону, відбиваючи фактично з флангів і фронтальну атаки окупантів, які вже фактично намагаються закріпитися в місті. Цей конгломерат Вугледар важливий, на думку експертів, зокрема, і тим, що має залізницю, яка з'єднує з Волновахою. Власне, цією залізницею окупант може в майбутньому перекидати свої ресурси. Що нині зараз відбувається в околицях Вугледара, можемо подивитися в наступному матеріалі. Десятки машин та ворожої піхоти атакують північно-західний фланг Вугледару. Це села Костянтинівка та Водяна. Вони майже повністю знищені і окуповані. Ситуація на цій ділянці Курахівського напрямку загострилась максимально. Через ці населені пункти ворог намагається отримати бажане – взяти Вугледар. Місто на висоті, тому майже недосяжне для глобових штурмів. Тож росіяни пішли в обхід і, окрім північно-західного флангу, атакують з півдня і майже взяли під вогневий контроль дороги, що сполучають місто з тилом.
А сам вугледар випалюють безжально і цілодобово – кабами, тосами і артилерією. За останні тижні окупантам вдалося просунутися якраз на південній ділянці біля Вугледару. Після того, як росіяни взяли під контроль село Причистівка, вони пішли в атаку полями та лісосмугами в напрямку однієї з важливих доріг у місто. І тепер вона під їхнім вогневим контролем. З північної частини окупантам вдалося відбити в наших оборонців район Дач. Це передмістя Вугледару. І є вже інформація, що нашим воїнам 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, які вже 2 роки утримують Вугледар, тепер доводиться викурювати окупантів із міської забудови, де вони намагаються закріпитись на околицях. Вугледар – ворота у Курахове, так кажуть воєнні оглядачі і самі військові. Тож втрата міста може неабияк погіршити ситуацію на всьому напрямку і посунути лінію фронту до Курахова, яке теж вже майже випалена земля. Тож Курахова вже готують до оборони. Готуються внутрішні рубежі, це в самому вже населеному пункті. Виходи з будинків, бліндажі в укриттях, в будинках, в підвалах робляться. Таким чином готуємо зараз місто повністю до кругової оборони. Якщо вдруг от зайдуть з флангів, зліва або справа. Але і в самому Вугледарі досі є наші війська. Попри складну ситуацію і ймовірність оточення, місто не полишають до останнього. Для ворога Вугледар – це насамперед залізнична гілка з волновахою, якою противник може безперешкодно перекидати і солдатів, і техніку. Юлія Крієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Отже, ситуація дуже загрозлива, і багато експертів кажуть, що треба відводити основні частини, оскільки окупанти зосередили основні удари з кількох боків, і дорога до цієї ж Богоявленки, вона зараз фактично під вогневим контролем ворога. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що стало причиною, скажімо, такого швидкого просування? Військові експерти вказували, що на загрозу з флангів ще кілька місяців тому. Тобто це все ж таки перевага в людському ресурсі чи, знову ж таки, в технічній компоненті та авіаційні бомби? Все разом. Справа в тому, в чому все, скажімо так, розвивалося до цього. І ми це теж обговорювали, що коли ворог мав успіхи в районі Мар'їнки, фактично зруйнував, просто знищив, і далі посунув, а далі він посунув сюди Побєда, далі на Георгіївка. Тобто виникла яка ситуація? Виникло те, що зі східного флангу глобально почався рух. Тобто підступ почався. Потім він пішов фактично і в районі Новомихайлівки, і далі на схід, і він поступово йшов на південь. Тобто східний фланг, він поступово рухався. Він не рухався настільки швидко, що це здавалось би там помітно, але він рухався. Відповідно, чому говорилось про загрози для Вугледару? Тому що цей фланг він підступав, і зрозуміло, що ворог так чи інакше буде планувати атаки якраз сюди, йому важливо критично витіснити. Чому? Ну, тому що, витискаючи звідти, вони здобувають висоти. Українським військам тепер треба, в разі, якщо рішення буде остаточне про відхід з Вугледару, закріплюватись на інших позиціях, а ми прекрасно розуміємо, що Вугледар – це дуже добра ділянка на цьому напрямку для утримання оборони. В тому числі ландшафт дав можливість нашим героїчним захисникам тут так довго триматися. Далі це, звичайно, те, що були задіяні сили на інших напрямках. У нас була і Харківщина, у нас зараз і Куп'янський напрямок, Покровський. І ворог все ж таки користується тим, що має перевагу з ділянок наступу. Тобто він може з півдня наступити, і як вони зробили, фактично західний фланг включили. А це можливість. І зі сходу підтягнулися. Відповідно, ну і до цього додали, звичайно, і каби, і всю ту вогневу міць, яку противник використав. Ви ж бачите, що знову ж таки, попри все, попри те, що скільки вони втратили там техніки, Росія, танків, броні, знову таки її використовують. Вони знову таки сунуть, в тому числі вантажівки їдуть. Це, ну, тобто не бояться того, що по них буде ураження. І це, звичайно, дало певні можливості. Ну і, звичайно, що сталося, що дало вже можливість остаточно ворогові створити ще більше небезпеки. Це прорив західного флангу. Тобто, допоки тут утримувався фланг, і тут була річка, як водна перешкода, фактично Кашлагач тут, то ну, це давало можливість. А коли це вже пішло сюди, то, звичайно, що ми бачимо прекрасно, що ризики безпосередньо оточення для Вугледару, вони дуже високі. Я думаю, що наше командування це теж знає і розуміє, і відповідні заходи будуть вживатися.
Контрнаступ Росії в Курській області провалився. Про це пишуть західні ЗМІ. Це підтверджують українські військові. Поставленої мети ворог не досяг. Як раніше заявляв Путін, звільнити область РФ планувала до середини жовтня, але зважаючи на втрати і незначні рухи окупантів, таке завдання у найближчому майбутньому недосяжне. Тому Кремль перекидає ще додаткові ресурси, знімаючи з різних ділянок фронту. Нині увесь Сєвєр формує окреме угрупування військ, суміш ПДВ і мотострілкових підрозділів. За підрахунками тих же іноземних ЗМІ, нині Москва задіяла до 40 тисяч особового складу в Курській області і планує довести цю цифру до 46 тисяч. Нині штурмові дії тривають у Глушківському районі, якщо подивитися на мапу, ось фактично навколо цього Глушкова, зокрема в районі Нового Путі, також Веселого та Медвежого. Біля Коренево теж є певні рухи, і ворог здійснив певні штурмові дії, аби відтіснити нас трішки в районах Любимівки і інших населених пунктів. Також, якщо зважати на Суджу, тут теж є поступові наші рухи, але ворог чинить супротив, і кістяк ворожого групування, зокрема, в цих районах складають повітряно-десантні частини, зокрема, 106-та повітряно-десантна дивізія, а також частини 11-ї, 83-ї десантно-штурмових бригад. Загальна площа, яку контролюють нині ЗСУ, це понад 1000 квадратних кілометрів. Отже, як діє ворог на Курщині, маємо змогу запитати у офіцера 95-ї десантно-штурмової бригади окремої Станіслава Краснова. Вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру. І спасибі вам за вашу роботу. Маємо кілька запитань. Скажіть, будь ласка, на вашому напрямку у ворога більше контрактників зустрічається, чи вже перекинуті ті самі обкатані війська зі сходу України? Ми тут знаходимося вже майже 2 місяці, вже дуже багато полонених. Ми бачили, більшість з них, це були якраз перших днів перекинуті війська, зокрема, перші полонені, вони були перекинуті з Херсонського напрямку, якась там морська піхота. Потім попадались полонені з підрозділів, які були перекинуті з Покровського напрямку. Крайні полонені, які були пару днів тому, це знову морська піхота Севастополя, 810-та, наскільки я пам'ятаю, теж десь зі сходу їх сюди перекинули, щоб вони тут проводили наступальні дії проти нас. Хочу нагадати нашим глядачам, що у кутку екрану є QR-код, це збір на дрони для підрозділів, які потребують десантних підрозділів, які потребують ці дрони. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється їхня тактика там, на Курщині, від сходу? Це великі колони механізовані за підтримки авіації, чи, знову ж таки, невеликі групи, які користуються підтримкою своєї артилерії? Ну, тут довгий час, до, мабуть, крайніх пару тижнів, вони досить зухвало намагались штурмувати бронетехнікою. Не те, що були великі колони, але постійно по 2-3 одиниці бронетехніки, наприклад, БТР, БМП, зокрема, БМД використовували, коли їх ВДВ намагалось прорватися. Вони їхали так дуже зухвало, через це вони несли великі втрати. Як правило, майже повністю ця бронетехніка знищувалась. Тобто в день 2-3 одиниці техніки там десь на пару кілометрів фронту знищувалося стабільно. Коли вони побачили, що вони несуть таким чином великі втрати, то вже пару тижнів, як вони дещо змінили тактику, пробують просуватись знову піхотними групами. Ну, це так само, як, наприклад, там і на Торецьку було, і на Куп'янську. Але все одно періодично пробують підтримувати ці піхотні групи бронетехнікою. Можливо, в них або помінялися тут підрозділи, або закінчились вже їх БТРи. Пробували вже своїми тіграми підтримувати, але тігри також дуже добре горять. Отже, нагадаю нашим глядачам, що триває збір на дрони для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. QR-код ви бачите на своєму екрані. Долучайтеся, донатьте. Від цього залежить життя наших хлопців, просування підрозділів на Курщині. Дякую вам величезне за те, що були з нами, за те, що поділися інформацією. Нагадаю, це був офіцер 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Станіслав Краснов. Отже, пане Олександре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, ці бої на Курщині. Ворог отямився вже. Як утримати таку територію зараз у ворожому стані, і ще зважаючи, що скоро зима? Я думаю, що завдання, яке ставиться, безумовно, тут їх два нашим
нашим силам. Це перше, це утримувати і контролювати територію, яка зараз є під контролем Збройних сил України. І з цим справляються. Я хочу нагадати, що контратаки ворога були саме тут, коли говорять про те, що контрнаступ був зупинений. Ворог пішов контратаки в районі Корінєва, він пішов тут двома групами, це все було відбито. Поряд тим вони пробували атакувати, в тому числі зі східного флангу, тобто задіяли фланги. Росія нічого нового тут не винайшла, були задіяні фланги. Українські війська, в свою чергу, контратакували тут в районі Глушковського району, от вони тут, наші сили наносили удар відповідно. І, ну, скажімо так, мали певні успіхи і з обережним оптимізмом скажу, що можуть продемонструвати успіхи в подальшому. Тому що тут глобально треба розуміти, що ось цей плацдарм на сьогоднішній день, він певним чином вразливий, тому що це все, воно закрите річкою Сейм. А тут кордон з Україною, тут, відповідно, українські війська. І Росія тримає там свій контингент, але... Причому збільшила певним чином, але проблеми виникають. Тому завдання перше – це втримувати ці території, і вдається. Досвід уже відбиття контратак російських показав і зупинки наступу, що українські сили до цього готуються, стабілізувавши і укріпивши фланги, забезпечивши нормальну стабільну логістику. Друге – це спробувати плацдарм розширювати. Це, звичайно, складніше, потребує сили, ресурсів і засобів. Особливості ландшафту і місцевості такі, що погодні умови тут можуть мати вплив. Відповідно, ну, буде складніше. Але з точки зору того, щоб утримувати території, визнав навіть їхній Алаудінов, що українські сили дуже добре окопуються і захищаються, і готові тут бути. Він навіть назвав це успіхом, що українські війська окопуються, а не проводять наступальні дії. Немов це все вже добре. Дякую, що були з нами. Це була програма оперативної чергової від редакції «Спецкоро». Допомагаємо військовим, донатимо. Гостем нашої студії сьогодні був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякую вам. Дякую.